Україні рибаки, радий вас усіх вітати на каналі Анві Фішен. Мене звати Аношкін Іван, і сьогодні в нас черговий осінній виїзд на рибалку. Сьогодні хочу половити на флетфідер. Задача буде дуже проста – спіймати карасика. Приїхав на свою улюблену водойму, раніше весною тут гарно ловив рибку. Бачу, що вода трошки тут впала, тим не менше, думаю, що карасика нам вдасться тут знайти. Погода сьогодні дуже гарна. Можете бачити, який мальовничий світанок позаду, туман, опадає листя. Така створюється казкова атмосфера, така по-справжньому осіння, шикарна погода для рибалки. Буду сьогодні пробувати ловити на прикормочку нашу карась-чесник. Будемо забивати її флет, але спочатку її потрібно замішати. Зараз приготуємо наше робоче місце, прикормочку. Ну і, звичайно, будемо закидати наші вудочки, будемо закидати наші флети у воду і чекати на ту першу покльовку вже осіннього карасика. На сьогоднішню рибалочку замішаю прикормочку Anvi Fishing карась. Досить гарна прикормка, зокрема, це в нас чесник. Подобається мені вона дуже сильно, тому що протягом сезону було багато спіймано риби на неї. А от зараз буду використовувати її на флет. Багато мішати не буду, замішаю пів пачки, думаю, цього буде достатньо, щоб нормально половити собі на флет. Додатково ще точку загодуємо пелицем. Пелець у нас буде мікс, кукурудза, слива, горох. Ось протягом багатьох рибалок я вожу з собою вже оцей мікс, з ним годуюся, і він гарно себе показує. На попередній рибалці я ловив отам коропів, також годувався ось цим міксом. Тому зараз швиденько замішуємо прикормочку. Можна, друзі, також прикормку зараз замішувати вдома, тому що водичка вже холодна, і для того, щоб прикормка настоялася, їй буде потрібно більше часу. А якщо вдома замішатися в теплій кімнаті, теплою водичкою, то набагато швидше це все буде. Можна собі готувати все заздалегідь. Ну, а ми будемо мішати по класиці на рибалці. Замішуємо гарно нашу прикормочку і залишимо настоятися, тому що потрібно, щоб вона гарно забивалася в флет і потім нам гарно розкривалася на дні. Аромат чеснику стоїть вже тут по всьому березі. Підготував наше робоче місце. Наша вже прикормочка готова до використання. Будемо сьогодні пробувати ловити карасика на такі попапчики у нас. 6 мм маленькі для осені саме то. Ну і, звичайно, наші вудочки вже закинуті. Два флетфідери на бузбарах. Ви подивіться, друзі, тільки яка краса. Думаю, рибка сьогодні просто змушена клювати. Будемо чекати покльовочку. Є в нас, друзі, покльовочка. Так, є в нас карасик. Ух ти, як гарно клюнув. Супер, друзі. Не знаю, це якісь такі емоції, які дуже-дуже важко описати. Тому що такий світанок, така тишина, і тут ще й рибка клює. От, щось там таке бійке. Фідер в мене до 180 грам, і я чую, як він придавлює. Дуже гарна і сильна риба. Осінні карасики. Ух ти, який. Так, очевидно, такий непоганий, непоганий. Карасик. Ух, це, друзі, взагалі хороший. Так, оп. Оп. Дивіться, яка рибка. Думаю, в цьому, напевно, ще грам 300 є. Просто супер. Прикормочка чесник робить свою роботу навіть по холодній воді.
Є в нас ще одна покльовка. Ще одна рибка в нас сидить на гачку. Ух, і сьогоднішня рибалка мені подобається. Сонечко супер. Перші промінчики і перша рибка. Ух, як сказати, перша рибка. Рибка вже то не перша, але перша зі сходом сонця на біленький попапчик. Досить таки гарний карась. Ух. Дивіться, який. Переливається на сонечко, відблискує. Супер. Хвилин просиділи без рибки. Я думав, що то вже так затихло капітально. Але ні. Поміняв попапчик, поставив тут і фруті, перезакинув і є риба. Головне тут не засиджуватися. Треба щось постійно змінювати. Так. На тут і фрутіка. Ну, практично стандартний карасик. От що мене сьогодні реально радує в рибалці, то що риба засікається чітко посередині нижньої губи. Дуже гарно. Ну, а риба то у нас сьогодні просто шикарна. Буквально декілька хвилинок і ще одна покльовочка. Щось таке не дуже велике відносно попереднього карасика. Такий трошки менший, але також дуже приємний. Тут і фруті. Практично все солодке, все сьогодні працює. Клубніка, тут і фруті, слива, попапчики робочі, прикормочка робоча. Ну і риба голодна. Все, що треба для щастя рибака, простого рибака. Що, друзі, самі чайку попили, бутербродів з'їли, треба і рибку нагодувати. Зараз декілька спомбиків. Це в мене самий менший спомб. Буду закидати зараз фідером прямо в точку лову. Мікс пелиців, тут в мене кукурудза, горох і слива. На осінь, як на мене, то самі такі робочі смаки. Я собі так відеречко сипав, заміксував їх і ними годуюся. Зранку ми дали декілька спомбиків. І зараз, думаю, 5-6 спомбиків я закину в точку. Закинув буквально декілька спомбиків. І карасик зразу відізвався. Подивимося, як це повпливає на результат нашої рибалки, але хорошенький карась. Ух ти! Всі карасі беру на груди і ніхто не сходить. Подивимося, як рибка відреагує. От буквально декілька спомбів в точку і риба є. Думаю, що карасикам сподобається наш пельчик і вони так само будуть гарно стояти на точці і клювати. Ух ти! От вам, друзі, і... От вам, друзі, і докорм.
От вам, друзі, і докорм. Ще одна покльовочка. Ні, напевно, що немає нічого. Або дуже маленький. Ні, друзі, немає нічого. Фух, оце то рибалка. Зараз скоренько рибку в садочок і будемо перезакидати. На один попапчик я в середньому ловлю десь 3-4 карасики. Зараз ще, до речі, поміняю на свіжі попапчики. Тому що давненько міг не міняли. І будемо, друзі, продовжувати. Закінчується вже в мене прикормочка, вже навіть собі був трошки домішав. От тут вже третина пачки пішла. Гарно сьогодні себе показав оцей часник. Ну, він взагалі вне конкуренції, працював і літом. І от зараз восени теж показує гарний результат. Я впевнений, що на більшості водойм він буде гарно працювати. Хоча от після обіду покльовок вже менше і риба ніби така трохи пасивніша. Я сьогодні помітив взагалі таку тенденцію, що риба заходила на точку, це буквально за годинку ти ловив 3-4 риби і трошки була пауза. Потім знов рибка зайшла, 2-3-4 покльовочки і пауза. Зараз в обід ці паузи трохи більші. Не знаю, може після обіду рибка ще трошки проклюне. Подивимося. Будемо кидати, будемо пробувати ще догодовувати рибку, тому що, як бачу, на корм вона відкликається. І от коли витягував того карася, видно, що він ту прикормку їв. Так що, друзі, поки що все працює, дотримуємося цієї тактики і думаю, що нам вдасться ще сьогодні щось спіймати. Ось нас ще клюнув, після перезакидання пройшло 9 хвилин, але перед тим покльовочок не було, от реально вже почалися такі перебої, ну очевидно, рибка там непогана. Особливо його тут не просто підтягувати, коли він вже йде по міляку, починаються тут качелі. Так, що він ще мені? Ага, переїв його через водилище, не зачепив він нічого. Ну, карасик зачотний, зачотний. О! Дивіться, який красунчик. Розмір карася дуже гарний. Такий за ладоню, це 100%. Прикорму у мене залишилося небагато, та й час піджимає. Думаю, ще посидимо півгодинки і, напевно, що скоро будемо завершувати рибалку. Тут такі
карасульчики нас сьогодні радували. Хорошенькі. Є в нас, друзі, на кінець рибалки якась покльовка, до якої треба брати підсак. Так я вже давив, що це капець. Друзі, до нас приплив коробчик на кінець рибалки і заставив замочити підсака. Зараз вам ближче його покажу. Дивіться, друзі, яка гарна рибка. Такий практично, як ці наші сьогоднішні карасі. Тільки цього ми однозначно відпускаємо. Гарна рибка дала хорошу покльовку і гарний бій. Давай, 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 давай. Пішов. Супер. Хороший такий бонус на кінець рибалки. Відпрацювала сьогодні прикормочка чесник на всі 1000% того, що протягом цілого дня в нас клювали карасі і досить такі грубі. Також слід віддати належне нашим гранулам, які тримали нашу кормову точку, тримали і збирали нам рибку протягом цілого дня. І, друзі, попапчики, в нас були 6 мм фруктові, на них також рибка дуже гарно клювала. Головне було зробити правильну точку, правильний монтаж і дати то, що рибка хотіла. З прикормкою я сьогодні вгадав, чесник, не знаю, він працює практично в нас круглий сезон. Як весною, так літом. І от осінь, коли я приїхав на водойму і було лише 2 градуси тепла, не знаю, яка температура води, ось ця прикормка, друзі, працює. І на неї слід звернути увагу. Кого зацікавила прикормочка від Anvifishing, друзі, переходимо в опис під відео. Там буде посилання на сайт, де ви зможете вибрати будь-яку прикормку, будь-які гранули, добавки, ароматизатори, спреї, годівниці під будь-яку риболовлю, під будь-які задачі, під будь-яку рибку. Тому, друзі, ми завершуємо. Ну і, звичайно, що покажу я вам зараз, що мені вдалося сьогодні спіймати. Ось такий, друзі, у нас вийшов осінній улов. Дивіться, які у нас карасики сьогодні клювали. Дивіться, яка гарна риба, який грубий розмір. Реально, карасі такі плотні, капець. Я вважаю, що для осіннього виїзду це просто казка. Не завжди літом вдавалося так відловитися. Тому, друзі, бажаю всім частіше виїжджати на рибалку, мирного неба, гарних уловів. Все буде Україна!